Зелена карта міста, парки та сквери. Їх благоустрій – одне з пріоритетних завдань міської влади. Як змінювалися парки за останні роки, ми розповімо вам в нашому наступному випуску «Тільки в Одесі». Парк Перемоги – зелене серце Одеси. Сьогодні це один з найпопулярніших міських парків. Тут створені всі умови для спокійного і активного відпочинку. Завжди говорив і буду говорити, я горжусь тим, що народився і вирос в Одесі. Ви знаєте, я пам'ятаю цей парк мальчишкою. Совершенно маленьким, когда можно было безопасно здесь гулять, парк был освещен, зимой кататься на катке до позднего-позднего вечера, до ночи. И очень больно было смотреть, как это все пришло в то состояние, в котором было совершенно недавно. Ще 5 років тому парк виглядав не найкращим чином. Відсутність алей, старі дитячі майданчики, нуль інфраструктури. До наведення порядку в парку Перемоги мерія підійшла комплексно. Покриття алей і доріжок, зовнішнє освітлення, нові паркові меблі. Комплексне впорядкування парку Перемоги розпочалося у 2014 році. За цей час очистили всі пруди парку, а найбільший обладнали світлодіодним підсвічуванням. Між прудами встановлено новий місток. Також відновили фонтан, створили майданчики для занять різними видами спорту і зони для тихого відпочинку. Оновлені пішохідні доріжки та алеї, встановлені нові лавки та зовнішнє освітлення. По тротуарам, по дорожкам практически сделано все. Скамейки, пожалуйста, есть зона для отдыха. Освещена практически вся часть уже Парка Победы. Результаты, мне кажется, налицо. Мы все тут гуляем. Это стало самое любимое место одесситов. И я знаю, что даже не те люди, которые здесь рядышком живут, а многие с фонтана приезжают сюда, с Таирова приезжают сюда для того, чтобы прийти просто погулять. Здесь можно целый день провести на природе спокойно, но при этом мы в центре города. Центральный парк культуры и відпочинку имени Шевченка. З 2014 року тут облаштували Центральну і Суворовську алеї. Капітально відремонтували Алею Слави, пореставрували карантинну аркаду з пороховою вежею. Цього року оновлений фонтан оздобили підсвічуванням. Відновили також концертний майданчик «Ракушка». Концертно-виставковий зал «Горзал» таку нову назву і нове життя отримав відомий багатьом одеситам міський танцмайданчик «Огні маяка». Огороджену територію накрили куполом, підключили всі необхідні інженерні мережі. Мобільне приміщення площею понад 1000 квадратних метрів дозволяє проводити концерти, фестивалі, виставки, фуршети і будь-які конференції на 1000 і навіть більше осіб. Парк Шевченка тепер – спортивна точка тяжіння Одеси. У 100 метрах від стадіону «Чорноморець» побудовано найбільший в Україні унікальний стаціонарний скейт-майданчик для занять екстремальними видами спорту. На протяжении 20 лет в Одессе никто не занимался парками. И вот сегодня, практически за 2 года, отреставрированы все основные центральные парки города Одессы. Например, парк Шевченка. При строительстве скейт-парка было огромное количество противников. Но сегодня мы уже с вами можем убедиться в том, какое количество молодых ребят тренируется в этом парке. Я уверен, что это будущие чемпионы. Стамбульский парк. Старше покоління одеситів пам'ятає його під назвою «Піонерський». До 2016 року на територію, розташовану під схилами Приморського бульвару, було страшно заходити. Безлад, сміття, бомжі, відсутність освітлення. Переговори одеської міської влади з адміністрацією міста побратими Одеси – Стамбула призвели до реалізації чудового проєкту. Стамбульський парк – улюблене місце відпочинку одеситів і численних гостей міста. Ми коли туди перший раз зайшли і почали подготовительные работы к строительству, вы знаете, я ужаснулась о том, что там куча шприцов было, куча каких-то диванов, кровати, там себе бомжи что-то устроили, какое-то лежбище. Ну, это был страх и ужас. Сейчас что там? Это сейчас прекрасно. Там опять же спортсмены, там дети, там мамы, там гости нашего города видят, насколько Одесса преобразилась. Порядкування Стамбульського парку розпочалося у 2016-му. Обладнано рекреаційні, тихі та дитячі майданчики, дві спортивних зони для занять воркаутом, влаштовано спеціальну територію для вигулу домашніх тварин. В процесі робіт були прокладені нові алеї та доріжки, відремонтовані сходи, встановлені лавки та зовнішнє освітлення, проведено масштабне озеленення. Дизайн центральної площі парку виконано в східному стилі. Згідно з проєктом, поновили знаменитий грот Діани.
У парку інсталювано інформаційні показчики з планом території, передбачений безкоштовний Wi-Fi і туалети. На День міста у вересні 2018 року відбулася урочиста презентація арт-зони Грецького парку, третьої складової, що доповнює комплекс зі Стамбульським парком і пореставрованими Потьомкінськими сходами. Грецький парк – подарунок одеситам від грецької діаспори міста. Проект комплексного впорядкування Грецького парку стартував у 2017 році. Головне завдання першого етапу – зміцнити схили Приморського бульвару, для чого будівельники використали 717 шпунтових паль. Наступно поремонтували спуски і сходи в парку, подовжили пішохідні алеї і гравійну доріжку для бігу, провели масштабні роботи з озеленення. Також влаштовано зовнішнє освітлення, встановлені дизайнерські паркові меблі. Культурний центр тяжіння парку – фонтан «Початок початку» і скульптури – копії статуй всесвітньо відомого музею Акрополя. Перше в Одесі в парку з'явився панорамний ліфт, що відповідає всім європейським стандартам доступності для людей з інвалідністю. В Приморском районе самое большое количество парков и скверов, и отрадно то, что мэр поставил задачу максимально и в кратчайшие сроки сделать все возможное для того, чтобы все парки и скверы были благоустроены. Сегодня мы находимся в Стамбульском парке, следующий парк идет греческий. Самое главное то, что эти два парка были сделаны за внебюджетные средства. Парки, которые делаются за бюджетные средства, это парк Шевченко, парк Победы. И мы видим, как сегодня одесситам это нравится и какое количество людей там сегодня отдыхает. Триває впорядкування районних скверів Одеси. Так, за останні роки відновили сквер героїв-льотчиків на 5-й станції Великого Фонтану. Сквер на 9-й станції Великого Фонтану з архітектурно-художньою композицією «Викрадення Європи». В рамках громадського бюджету обладнали зелену зону на 7-й станції Фонтану і сквер Жюлі Лассан по вулиці Макаренка. Ми не можемо перерахувати всі зелені зони міста, які змінилися в найкращу сторону за останні роки. Нам просто не вистачить часу. Але робота міської влади в цьому напрямку не зупиняється і буде продовжена.